дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас. Далі у випуску ви побачите. Відзавтра закривають виїзд та в'їзд до Миколаївської області. Позбавлення волі та штраф. В Україні можуть карати за порушення карантину. Яких заходів вживає миколаївська влада, аби не допустити розповсюдження інфекції? Далі у матеріалах. Відзавтра починає діяти обмеження роботи транспорту. Виїзд та в'їзд до Миколаївської області заборонено. Про це під час брифінгу щодо протидії поширенню коронавірусної інфекції розповів заступник голови облдержадміністрації Олександр Трайтлі. На всій території нашої держави зупиняються регулярні та нерегулярні перевезення пасажирів автомобільним транспортом у приміському, міжміському, внутрішньообласному та міжобласному сполученні. Тобто фактично у нас залишається тільки дозвіл на перевезення пасажирів, внутріміські перевезення пасажирів. Всі інші перевезення пасажирів заборонені. Крім цього, при здійсненні внутрішньоміських пасажирських перевезень на міських маршрутах дозволяється наявність в не більше 10 пасажирів, а також заборонено роботу метрополітену. Ну, це стосується міст Києва і Харкова. Крім того, з 18 березня до прийняття окремого рішення заборонено перевезення пасажирів залізничним транспортом в усіх видах внутрішніх сполучень. Тобто це приміські, регіональні та дальні сполучення. У Вознесенську інформацію про обмежувальні заходи розповсюджують за допомогою міської системи оповіщення. Про це телефоном повідомив Вознесенський міський голова Віталій Луков. На жаль, не всі зрозуміли, наскільки це серйозно. Ми зараз десь з 12-ї години постійно без зупинки по системі оповіщення. Ми повідомляємо про небезпеку. І після того, як десь з годину попрацювало, то люди почали розходитись по чуть-чуть. Тільки таким чином доходить. Базар закрився, реально закрився. Трохи продуктами приторговуючи. Перукарям сьогодні особисто розмовляв з деякими перукарнями, які там більші, про те, що вони теж не повинні працювати. У нас кафе на території нема, у нас літом більше кафе. Зараз зимовий період таке, закладів громадського харчування немає. Соціальна сфера стоїть вся на карантині, заклади освіти, культури. Особисті прийоми теж ограничили. Ну там до необхідного мінімуму, скажімо так. Ну так в цілому поки спокійно. Від 17 гривень штрафу або за грати на 3 роки. Може бути покараний той, хто порушить правила карантину. У законах, які сьогодні ухвалила Верховна Рада, йдеться передусім про тих, кого ізолюють через коронавірус або підозру на неї. Самовільно покидати місця ізоляції тепер цій людині не мають права. Далі у сюжеті наших колег з Києва. Засідання парламенту починають на 2 години раніше, ніж зазвичай о 8 ранку. Це позачергове засідання через пандемію коронавірусу. Без обговорення депутати майже одностайно один за одним приймають законопроєкти. За 344 рішення прийнято. За 290 рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. За 295 рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Ухвалили 3 законопроєкти. За новими документами, хто порушить правила карантину, заплатить штраф. Він коливається від 17 до 170 тисяч гривень. Якщо ж хворий спеціально поширює хворобу, то за це можуть відправити за грати на термін до 3 років. А якщо ж дії хворого призведуть до чиїсь смерті, відповідальність до 8 років за ґратами. У медицині законопроєкти передбачають, зокрема, такі зміни. Спросять процедуру закупівлі ліків. За ліки та медичне обладнання не треба буде платити ввізне мито та податок. Медикам, які будуть працювати з хворими на коронавірус, мають доплачувати 200% зарплати. Щодо підприємства, то парламентарі вирішили.
заборонити податкові перевірки до 31 травня, строки подачі декларації перенести з квітня на липень. Також на 2 місяці скасувати штрафні санкції за порушення податкового законодавства. Цей закон зобов'язує Кабінет міністрів України контролювати ціни на лікарські засоби, товари медичного призначення та соціально значущі товари. Ну, ми всі читаємо в медіа, що відбувається сьогодні, спекулятивні процеси. І на сьогоднішній день Кабмін має посилити боротьбу з цими речами. Закінчили голосування за частковий карантин для народних депутатів. Проголосували, що віднині, наступні 2 тижні, парламентарі працюватимуть в комітетах. Депутати Миколаївської міської ради продублювали рішенням сесії рішення міського голови Олександра Сенкевича про заходи карантину у Миколаєві. Від сьогодні і до 3 квітня повинні призупинити роботу всі торгівельно-розважальні центри, заклади культури, спортивні клуби та секції. Працювати дозволять лише продовольчим магазинам, в тому числі товари для домашніх тварин, аптекам, автозаправним станціям та безконтактним автозаправкам. Забороняється також проведення ремонтних робіт у багатоквартирних будинках. За 39, проти 0, отримав основне голосування 0, всього 39, рішення прийнято одноголосно. По-перше, ми зберемо зустріч з представниками правоохоронних органів, з юридичним департаментом відпрацюємо. Одне можу сказати напевно, що в рішенні Верховної Ради щодо прибирання земельного податку та пониженню податкового тиску на ті підприємства і організації, які не працюють під час карантину. Ми просто будемо колегіально, там буде ходити така зондеркоманда, яка буде фіксувати тих, хто працює, і вони 100% не попадуть в перелік підприємств, яким буде щось там компенсовано. Більш того, будемо на них застосовувати максимальні заходи адміністративного впливу, дозволені нам, звичайно, діючим законодавством. Понад 45 мільйонів гривень на боротьбу із коронавірусом. Депутати Миколаївської міської ради перерозподілили бюджетні гроші. На які потреби їх витрачатимуть, дивіться далі. До порядку денного включили 2 проекти рішень – перерозподіл бюджетних грошей. Винесені пропозиції, які попередньо обговорювались на засіданні голів фракцій. Було підготовлено проєкт рішення, в якому розподілено додатково за рахунок вільного залишку 22 мільйони 593 тисячі, а саме для СБУ, Нацполіції, патрульної поліції та військової частини 3039-6065, управління охорони здоров'я на боротьбу з коронавірусом 10 мільйонів 528, 1 мільйон на поповнення матеріального резерву та 5 мільйонів на поповнення резервного фонду. Рішенням виконкому сьогодні це проголосовано, однак не було засідання комісії з питань бюджету. Під час засідання голів фракцій було запропоновано на боротьбу із вірусом виділити додатково 27 мільйонів із загального фонду та розподілити гроші медичної субвенції. А це понад 7,5 мільйонів гривень, говорить Віра Святелик. До резервного фонду управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради запропонували забронювати 27,5 мільйонів гривень із нерозподіленого залишку минулого року. Вони будуть зарезервованими і використовуватись лише при погодженні бюджетної комісії, якщо не було про це сказано пропозиції. Більш того, пропонується взяти, використати ті кошти, які були запропоновані на сьогодні, а також додатково кошти медичної субвенції. 27,5 мільйонів пропонується забронювати за управлінням охорони здоров'я для того, щоб не збирати сесію, а потім у разі їх невикористання повернути їх назад до загального фонду. Міський голова оголосив 5-хвилинну перерву у сесії для наради членів бюджетної комісії. По поверненні рекомендації профільної комісії зачитав депутат міської ради Олександр Бернацький. У протоколі бюджетної комісії повністю відображено по об'єктах начальником управління охорони здоров'я Шамрайриною Валентинівною, куди йдуть дані кошти. Вони будуть опубліковані. Також до управління соцзахисту 1 мільйон гривень на матеріальну допомогу жителям Миколаєва у випадку звернення і 27,5 мільйонів гривень до загального фонду бюджету.
Після обговорення депутати проголосували за зміни до бюджету. За 41, проти 0, утрималось 0, не голосував 1, всього 42, рішення прийнято. Про те, на що підуть виділені гроші, розповіла начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. За словами чиновниці, реанімаційні відділення міських лікарень забезпечені апаратами штучної вентиляції легень на 123%. Дезінфікуючих засобів, антисептики для обробки рук, для швидкої дезінфекції поверхонь на суму 1 мільйон 170 тисяч гривень, це 3 600 літрів, які є сьогодні, ведуться переговори, будуть закуплені одразу після виділення коштів. Засобів індивідуального захисту на суму 1 200 000, куди входять захисні маски, респіратори, нестериляційний ізоляційний захисний халат з довгими рукавами, перчатки з довгими манжетами. Для проведення реанімаційних заходів в відділеннях реанімації та інтенсивної терапії міських лікарень необхідно придбати одноразові контури для апаратів штучної вентиляції легень. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Протидія коронавірусу, вологе хлорування, прибирання салонів, дезінфекція поручнів та замірювання температури у водіїв. Чи виконуються ці попереджувальні карантинні заходи фірмами-перевізниками на маршрутах міста? Перевірили представники управління транспортного комплексу, зв'язку та телекомунікацій. Очень хочеться вірити, що виконується. Дуже хочеться сподіватися, що це виконується. Я думаю, що ось в 91-му маршруті це роблять, а в цих маршрутках, мабуть, навряд чи. Ну, це краще, ніж нічого не робити. Правда? Дякую. Контрольно-технічний пункт на проспекті Корабелів. Звідси на маршрут щодня виїжджає близько 30 маршруток. У зв'язку із введеним в місті карантином порядок щоденної перевірки машини та водія змінився. Помили в салоні, там чи хлорка, чи як воно там називається, ну це раствор. Повитирали поручні. Врача пройшов, як положено, давлення поміряли, температуру поміряли водителя. Механік продивився машину, а звідти зараз виїжджає на лінію. Звідси на маршрути виїжджає 53-й, 32-й, 12-й та 18-й. Провіряємо температуру, провіряємо давлення, дивимося, щоб людина була здорова. Не кашляла, не чхала, щоб не було признаків ніяких простудних заболівань. Водителі приходять самі такі, що сознательні всі, приходять, температури не було ще нікого. З кашлем всі сидять вдома, ми їх зарані предупредили. На цьому контрольно-технічному пункті підлогу салонів та поручні водії протирають самостійно. Міри профілактики карантинного заболівання ніяк. Профілактичні заходи карантину ніяк не вплинули на роботу підприємства в плані виходу техніки на лінію обслуговування пасажирів. Єдине, що можу додати, що ці заходи трішки сповільнюють вихід техніки на лінію у зв'язку з тим, що необхідний час на проведення дезінфекції транспортного засобу, провітрювання. Тобто машина проходить не 15-20 хвилин медика та механіка, а десь хвилин 35-40. На іншому контрольно-технічному пункті, звідки стартує 1, 9, 10, 15, 17, 34, 52 маршрути, салон обробляє дезінфекційним засобом механік. Вот это все уничтожаемо. Сьогодні зробили позапланову перевірку двох підприємств і побачили, що керівники поставились добросовісно до своїх обов'язків щодо обробки транспортних засобів. Ну, я думаю, що це було нормально і це буде продовжувати постійно. У разі виявлення порушень перевізників притягуватимуть до адміністративної відповідальності, розповів Олег Кукса. Так, перевізникам видали інформативні листівки щодо протидії розповсюдженню коронавірусу, які водії розвісять в салонах. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві 17 березня запровадили низку обмежень через епідемію коронавірусу. Чи дотримуються заклади розпорядження міського голови, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Обмежено одночасний доступ клієнтів до відділення – до 7 людей. Таке оголошення розмістили на дверях працівники Ощадбанку в зв'язку з карантином в місті. Біля приміщення черга. Охорона впускає по двоє людей. Не пускають і все. Не пускають і все. Зранку пускали по двоє, зараз по одному.
Добре чи ні, не мені визначати. Вони виконують інструкції. Не можна більше однієї людини. Ні, неправильно, тому що я вже замерзла, чесно говоря. Дмитро Ілляшенко, начальник відділення Ощадбанку, говорить, чекають рішення Національного банку, як діяти далі. Наразі виконують всі вимоги карантину. Також працівники банку просять містян переходити на онлайн-платформу. Ми на своєму рівні домовились так, щоб дійсно вжити дієвих заходів, то ми обмежили у самому відділенні кількість людей до 10, да, щоб не більше 10 було. У нас є хол-менеджери, це людина, яка в відділенні банку організовує потоки, да, клієнтів. Забезпечуємо наших співробітників засобами захисту, обробляємо додатково все, що можливо для того, щоб зупинити розповсюдження вірусу. Не зачинились на карантин кіоски, де продають солодощі, пиріжки тощо. У нас немає такого столпотворення. У нас немає такого скупчення. Я стою на відстані, все обробляється. Хто себе погано почуває, в масках підходили, купували. Працює і кіоск, де продають каву. Продавчиня Анастасія Кабаченко говорить, клієнтів менше не стало. Керівництво забезпечило масками та дезінфекторами. Ми продовжуємо працювати в штатному режимі і не закриваємося. Нам видали маски, у нас є вказівки. Нам видали антисептики і приймати гроші тільки у рукавичках. Поліції щодо притягнення до відповідальності за порушення карантинного режиму поки не коментують. Чекають рішення Верховної Ради України та керівництва Національної поліції України. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Симптоми коронавірусу. Які вони та куди звертатись, якщо виявили їх у себе чи у знайомих? Як та де лікуватись та чи є хворі на коронавірусну інфекцію в межах Миколаївської області? На ці та інші питання повідомила головна спеціалістка управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Галина Федоренко. На сьогоднішній день в Миколаєві та в Миколаївській області пацієнтів хворих на коронавірус немає. Основні найчастіші симптоми, які можуть бути в людей, це висока температура тіла, лихоманка вище 38 градусів Цельсію, це сухий кашель і це відчуття нехватки повітря, тобто задуха може бути, респіраторний синдром. Може з'явитися, якщо людина приїхала з подорожі, з країн, де зафіксовані випадки коронавірусу, або людина спілкувалася з людиною, хворою на коронавірус, яка приїхала з тих самих країн. Тобто, перше, що треба людині знати, анамнез, є в неї такий контакт чи немає. По-друге, якщо в неї почалися якісь проявлятися симптоми ГРВІ, перше, що їй треба зробити, проконсультуватися з сімейним лікарем, з яким вона уклала декларацію. Якщо немає декларації, хворий може звернутися в будь-який центр надання первинної медичної допомоги до чергового лікаря також за телефоном. В Миколаївському обласному центрі лікування інфекційних хвороб знаходяться 6 чоловік з підозрою на коронавірус. Ці всі 6 людей приїхали з подорожі з різних країн. Двоє з Італії, з Німеччини, з Чехії, з Франції. І вони мають ознаки ГРВІ, тому зараз досліджуються їх аналізи, щоб виявити, який саме вірус в них. У нас є також інфекційні лікарні, які готові для прийняття коронавірусу в районах. Це і Первомайське, Вознесенське, Баштанка. Тому людина звертається до інфекційної лікарні, де йому беруть аналізи, призначають лікування і залишають під наглядом в ізольованому приміщенні, в боксі. Станом на ранок 17 березня в Україні зареєстровано 7 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. В Чернівецькій області – 4 випадки, в Києві – 2, та в Житомирській – 1, летальний. Заступник голови облдержадміністрації Олександр Трайтлі сказав, що поки немає інформації щодо 6 жителів Миколаївської області, у яких підозрюють коронавірус.
І це були всі новини на сьогодні. Я бажаю вам гарного вечора. Бережіть себе і своїх близьких. На все добре.